9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. У День Незалежності на Сході загинув український воїн. Двох поранено. Їх шпиталювали. Зафіксовано 3 обстріли і проліт ворожого безпілотника, який перетнув лінію розмежування. Про факт порушення повідомили представників ОБСЄ. Як відновити переговори у нормандської четвірки вирішували напередодні у Києві. До столиці прибув міністр закордонних справ Франції Жан-Ів Ледріан. Український міністр Дмитро Кулеба запевнив його, що Київ готовий до діалогу і допомагатиме в організації саміту, але потрібно, щоб цього прагнула Росія. Ми готові до проведення зустрічі міністрів закордонних справ в нормандському форматі. Сподіваємося, що наш російський колега, міністр Лавров, так само конструктивно і добросовісно підійде до проведення цієї зустрічі. Росія хоче сформувати в Криму новий десантно-штурмовий полк. За інформацією тамтешніх ЗМІ, на окупованому півострові він з'явиться до 1 грудня. Нова військова частина перебуватиме у складі 7-ї десантно-штурмової дивізії, яка дислокується в Новоросійську. Раніше міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба наголосив, що Москва свідомо перетворила окупований Крим на військову базу. На Львівщині внаслідок ДТП загинули 3 людини, травмовано 6. Аварія сталася у Дрогобицькому районі на автомагістралі Мостицька-Самбір-Борислав. Зіткнулися 2 легковики. Один з них спалахнув. На гасіння і деблокування прибули 12 рятувальників зі спецтехнікою. 727 випадків ковіду в Україні за попередню добу. Найбільше нових інфікувань у Києві, на Одещині, Запоріжжі і Тернопільщині. Ушпиталили майже 700 хворих, 20 померли від ускладнень. Напередодні проти коронавірусу імунізували понад 20 тисяч людей. Загалом від початку вакцинальної кампанії щепили 8,5 мільйонів українців. З них 3 мільйони 200 тисяч отримали 2 дози. В Україну надійшло 650 тисяч доз вакцини AstraZeneca від Польщі. Препарат уже доправили в регіони, заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. І ще 60 тисяч доз нашій державі подарує Словаччина. Про це повідомив очільник тамтешнього МЗС Іван Корчок. І понад 650 тисяч нових випадків ковіду у світі за останню добу. Найбільше у США. Деякі штати фіксують поширення інфекції серед дітей. Школярів переводять на змішану або дистанційну форму навчання. У Великій Британії попередньої доби померли 174 людини. Найвища смертність за останні 5 місяців. А в Ізраїлі намагаються стримати штам Дельта. Третю дозу вакцини дозволили вводити усім, кому виповнилося 30 років. Німецькі інфекціоністи заявили про початок четвертої хвилі епідемії. Хто хворіє найчастіше, коли в країні оголосять локдаун і чому цього разу він буде інакшим, розкаже Тетяна Лугунова. Майже 6 тисяч нових заражень на добу. Німецькі епідеміологи впевнені, четверта хвиля епідемії, яку прогнозували на вересень-жовтень, вже почалася. Хворіє переважно невакцинована молодь. Домінує дельта-варіант ковіду, який вважається більш заразним. Політики знову готуються до важкої осені і нових локдаунів. Умови запровадження карантинних обмежень, до речі, змінили. Раніше уряд орієнтувався на динаміку поширення хвороби, тобто локдаун оголошували тоді, коли різко зростала кількість нових випадків коронавірусу на 100 тисяч населення. Тепер вирішальним фактором стане заповненість лікарень. Про нові правила повідомила канцлерка Ангела Меркель після наради з прем'єрами усіх німецьких земель. Кількість зайнятих лікарняних ліжок буде тим показником, що спонукатиме нас до запровадження карантинних заходів. Конкретні цифри ми ще обговоримо. Але, звісно, наше головне завдання – не дійти цієї критичної ситуації. Якщо ж карантин таки оголосять, то він буде не для всіх. Вакцинованих і людей, які вже перехворіли на коронавірус, звільнять від дотримання обмежень.
У мене є повідомлення для людей, які зробили щеплення або вже вилікувалися від ковіду. Для них не буде ніяких комендантських годин, заборон на соціальні контакти або якихось інших обмежень. Щеплення – це перепустка в життя без карантину. Це захист себе та інших. Наразі в Німеччині повністю вакциновані 50 мільйонів людей. Це майже 60% населення країни. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Україна напередодні відзначила 30-й день незалежності. У Києві влаштували військовий парад. На Хрещатик вивели рекордну кількість техніки – понад 400 одиниць. В небо разом з українською піднялася ще авіація партнерів по НАТО. А на Дніпрі влаштували показ міці українських десантників і бойових човнів. Коробка за коробкою по Хрещатику крокують захисники України. Ветерани АТО, діючі піхотинці, десантники, спецпризначенці, дівчата-військовослужбовиці, силовики та навіть службові песики у супроводі кінологів. Замикають колону військові делегації європейських країн. Яскраві і незвичні. Невдовзі після того, як закінчується піхотна хода, в повітрі з'являються спочатку транспортні, а потім ударні гелікоптери та літаки. Починається авіаційна частина. Штурмовики, бомбардувальники, винищувачі, за ними транспортники та авіація підтримки. У фіналі над центром столиці пролітає гордість України, найбільшої у світі, надважкий транспортувальник «Мрія». Після цього увага глядачів знову повертається на землю. Починається рух бойових машин. Чотири сотні різноманітних машин. Тут і найсучасніші ракетні, протикорабельні комплекси «Нептун», протитанкові розрахунки із американськими «Джевелінами» і навіть декілька колон із різноманітними суходольними та повітряними безпілотниками. Потім увага знову на небо. Глядачі у захваті. Мені сподобалися, звичайно, танки. Наскільки я бачу, там два оплоти проїхало. Раніше він один їздив на парадах. Це два. Вже плюс. Ну, танки, важка техніка, звичайно. Ну і загалом масштаб всього цього. Ну, порівняно з іншими парадами, минулих років набагато більше техніки. Тож кожен знайшов на параді те, що особливо припало до душі. Руслан Смичук, Олексій Шматов, телеканал «Інтер». Верховна Рада схвалила у першому читанні законопроєкт про великий державний герб. За проголосували 257 депутатів. Документ на розгляд парламенту подав президент Володимир Зеленський. У ньому запропоновано затвердити варіанти з Галицьким левом та гербом війська Запорозького, розроблений 2009 року. Щоб проєкт закону остаточно ухвалили у другому читанні, його має підтримати конституційна більшість, щонайменше 300 депутатів. У Чернівцях на День Незалежності влаштували битву театрів. Актори різних студій міста просто неба показували уривки з вистав. А оцінювали їхні виступи глядачі. Був серед них і наш Іван Сірецький. Батли між театрами в Чернівцях організували вперше. За перемогу змагалися 7 акторських студій, 3 дорослі та на рівні з ними 4 дитячі. Це певна мотивація для театрів – бути кращими, бути професійнішими, бути якіснішими. Дійство поділили на дві частини. Перша – колективна. Театри представляли на розсуд глядача уривок із вистави, мюзиклу чи короткий перформанс. Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Друга частина батлу – акторська. Один представник від театру виконував монолог або читав поезію на довільну тему. Виступали як досвідчені актори, так і початківці. Нас от півроку вчать, як зберігати спокій перед сценою, як не нервуватися. А зараз у мене трясуться руки, я дуже боюся, і чай мені зм'яти не допоміг. Демонстрували свої таланти просто неба на театральній площі міста. В стінах театру було би простіше, бо є ще закулісся, де можна заховатися і трошки вгамуватися. А тут повністю все відкритому, і ми вже бачимо нашого глядача і хвилюємося вже. Мета заходу – популяризувати невеликі театри. Більшість із них ледве пережили рік пандемії та шукають свого глядача. Місто в нас маленьке, театрів багато, але чомусь
чомусь про них всіх не знають. Знають лише такі раховані 2-3 театри. І ось виник такий задум, щоб кожний вийшов, показав свій продукт, побатлував, отримав за це приз. Переможцю визначало не професійне журі, а глядачі оплесками. Містянам новий театральний формат припав до душі. Дуже цікаво, оскільки саме у такій формі театральному батлі ми можемо побачити найкращі театри міста. І особливо ми бачили, що найбільше не піднімають тему патріотизму, любові до рідної держави. І ця тема завжди актуальна, особливо сьогодні. Людей не злякав навіть рясний дощ. Водночас актори на собі відчули значення відомого вислову «Мистецтво вимагає жертв». Марічка Мельник, Іван Сірецький, Ігор Ріга. Новини телеканал «Інтер», Чернівці. У Кропивницькому на День Незалежності встановили рекорди з наймасовішого онлайн-виконання державного гімну. На театральній площі міста його заспівали 3 місцеві колективи, а на площі перед мерією – жіночі та дитячі хори. Водночас до виконання долучилися ще й з півсотні громад області. Щоб досягти синхронності, учасники зв'язувалися за допомогою онлайн-платформи. Тож одночасно гімн співали понад 5 тисяч жителів регіону. Американські військові покидають аеропорт Кабула. Саме вони відповідали за евакуацію людей з Афганістану. Повернутися додому в повному складі армійці мають до 31 серпня. Цей термін можуть продовжити, якщо таліби підуть на компроміс, заявив президент США Джо Байден. Водночас радикали перекрили усі дороги, що ведуть до литовища. Пропускають лише іноземців, хоча охочих виїхати серед афганців тисячі. За словами ісламістів, уже втратили багато фахівців, тож намагаються завадити відтоку кадрів за кордон. Талібан також заборонив виводити з Афганістану, вивозити антикваріат і американські долари. Штат Нью-Йорк уперше очолила жінка. Присягу губернатора склала представниця демократичної партії Кеті Гочул. Раніше вона 6 років обіймала посаду віце-губернатора. Її попередник Ендрю Куомо пішов у відставку після секс-скандалу. Слідство встановило, перебуваючи на керівних посадах, він домагався 11 жінок. Більшість були його підлеглими. Я підпишу наказ, який зобов'яже кожного урядового працівника у штаті пройти курс з етики. Як не дивно, але наразі вони потрібні не всюди. У перші дні на посаді моїми пріоритетами також стануть протистояння штаму Дельта і ефективніша допомога постраждалим нью-йоркцям. У Японії стартували літні паралімпійські ігри 2020. Церемонія тривала протягом 3 годин. Самі змагання розпочнуться сьогодні. Які нововведення чекають і на паралімпійців, і на вболівальників? Про це Вікторія Парфенюк. На старт – увага, руш. Паралімпійські ігри приймають спортивну естафету. Як і Олімпіада, з запізненням на рік у столиці Японії урочисто відбулося відкриття змагань. У церемонії взяли участь майже 5 тисяч спортсменів. Усі вони змагаються у 22 видах спорту. Цього року в програму ігор включили 2 нові дисципліни – бадмінтон і тхеквондо. Я дуже радий бути тут. Через це перенесення ми довго чекали. Через пандемію і те, що відбувається у світі, приємно просто приїхати та зробити щось, як раніше. Тому ми дуже щасливі. Україну на Паралімпіаді представляють 143 спортсмени у 15 дисциплінах. Уперше ми змагатимемося в голболі. Зазвичай українські паралімпійці показують кращі результати, ніж олімпійці. На останній літній Паралімпіаді в Ріо-де-Жанейро українці в загальному заліку посіли 3-е місце. Тоді ми отримали 41 золото, 37 срібних медалей та 31 бронзу. Наразі в Токіо діє надзвичайний стан через COVID-19. На змаганнях не буде глядачів. Самі ж спортсмени щодня проходитимуть тестування на вірус. Попри ще десяток суворих правил, у паралімпійському селищі вже зафіксували COVID-19 у одного атлета. Представником якої збірної є спортсмен, не повідомляють. Його відправили на ізоляцію. У порівнянні з ситуацією під час Олімпіади зараз інфекція поширилася ще більше. У мене є багато побоювань, але вважаю, що Японія як країна-господарка ігор докладає всіх зусиль, аби спортсмени могли безпечно виступати.
Спортсмени боротимуться у 7 видах спорту: плавання, фехтування, настільний теніс, баскетбол на візках, голбол і велоспорт на треку. Триватимуть ігри до 5 вересня. Тоді і відбудеться церемонія закриття. Вікторія Парфенюк, телеканал «Інтер». Найвищий у світі хмарочос Бурдж-Халіфа засяяв синьо-жовтими кольорами. Так столицю Об'єднаних Арабських Еміратів привітала Україну з 30-річчям незалежності. А нашому народу побажали процвітання та миру. Башту Бурдж-Халіфа заввишки рекордних 828 метрів відкрили у Дубаї 2010 року. Раніше у кольори нашого прапору підсвітили Ніагарський водоспад у Канаді. У Франції туристам пропонують заночувати у бункері. Підприємець вирішив викупити споруду часів Другої світової та переобладнати на готель. Що з того вийшло, розкаже Володимир Кулаков. Bonjour, bienvenue au bunker L479. Це француз Серж Кулу. Йому 52 роки. Він власник нетипового бізнесу. Кулу викупив бункер, який ще 1940 року під час Другої світової війни звели німецькі війська на півночі Франції. Тепер тут готель, де кожен охочий може заночувати, поїсти та навіть скуштувати алкогольних напоїв. Для цього француз облаштував у бункері бар. Бункер площею 400 квадратних метрів чоловік переобладнав не повністю. Каже, хотів зберегти його автентичність і речі, які залишилися в ньому ще від німців. Аби переробити бункер на готель, знадобилося 1,5 року. Приємно, що тепер тут можна провести ніч і смачно повечеряти. Так, ми змінили бункер, але залишили його головні риси. Ми хотіли дати цій споруді нове життя, бо завжди жити минулим не можна. І попри це зберегли історичні атрибути. Однак, наголошую, це не музей. За часів війни бункер, розташований на березі Британії, використовували як радіолокаційну станцію для відстежування літаків. Тепер тут регулярно зупиняються туристи. Однак не всі подорожувальники ставляться до реконструкції бункерів позитивно. Це частина нашої історії, і мені сумно, що все це знищують. Вважаю, що спогади потрібно берегти, бо це події, які пережили наші родичі. Люди викуповують землі та споруди. Мені завжди цікаво поспостерігати, як усе змінюється і що саме вигадають нові власники. Водночас археологи зазначають, нічого поганого в реконструкції бункерів немає, бо згодом вони все одно почнуть руйнуватися. Тут побудували десятки таких бункерів. Ми опікуємося їхнім станом, однак уберегти їх нам не вдасться. Річ у тім, що морська сіль поступово руйнує ці споруди, тому через деякий час вони зникнуть назавжди. А поки що бункер-готель Сержа Кулу може відвідати кожен охочий. До слова, доба в такому номері коштує приблизно 60 євро з людини. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер». Елітне аргентинське селище Нордельта захопили капібари. Гризуни цілими зграями гуляють вулицями, об'їдають рослини і навіть кусають собак. Чимало місцевих жителів обурені появою таких гостей. Однак проганяти їх заборонено. Тамтешні екологи пояснюють, капібари повернулися додому, оскільки селище побудоване на місці боліт, де ці тварини жили іздавна. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску «Опівдня». А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.